України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Хто сидітиме на трубі? Як «Північний потік-2» розсварив Париж та Берлін? Чи дійшли компромісу та яка роль у Києва? Зникаюча Феміда на Рівненщині. Дефіцит суддів. Справи не розглядають тижнями. Чому сталася така ситуація? Село не обслуговується. На Черкащині жителі населеного пункту залишилися без автобусного сполучення. Чому та як людям добиратися? У селищному палаці спорту відбувся форум «Відкритий діалог». Приїхали активісти з усієї країни, виступив і президент. Петро Порошенко відзвітував за минулий рік та розповів про плани на майбутнє. Тож, які пріоритети, знає Богдан Вербицький. Активісти, військовики, актори та політики. На громадський форум «Відкритий діалог» приїхало майже 10 тисяч учасників з усієї країни. Однак спочатку звіт парламентської команди президента. Очільник фракції БПП у Верховній Раді Артур Герасимов наголосив на важливості ухваленого закону про курс України в ЄС та членство в НАТО. Змінивши Конституцію України для зобов'язання прийти у НАТО і ЄС, Верховна Рада ще раз показала, що Петро Порошенко є не просто президент. Він лідер нації. Хочу наголосити, що українцям не потрібен президент і Верховний Головнокомандувач, який буде фліртувати або хіхікати з Путіним. Я хочу наголосити, українцям не потрібен президент і Верховний Головнокомандувач, першим підписаним документом якого буде акт про капітуляцію перед Москвою. Ми цього не дозволимо. Після політики учасники обговорили розвиток культури, а саме збільшення кількості власного україномовного телепродукту. На жаль, 11 років у мене більше не було досвіду роботи рідною мовою на телебаченні. І саме тому я тут, і я щаслива в тому, що цей досвід тепер з'являється. Завдяки тому, що 2 роки тому я і мої колеги долучилися до відстоювання квот на україномовний продукт на телебаченні. Ще один пріоритет для держави – розвиток української армії. Однак варто не забувати і про енергетичну незалежність країни, а вже потім братися за глобальний розвиток економіки. Наступатиме ми будемо по 5 напрямках. Агропромисловий комплекс, IT-індустрія, машинобудування, індустріалізація, логістика, туризм. Від них ми залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить сотні тисяч малих підприємств, мільйони робочих місць з достойною оплатою, знизить рівень робочої міграції українців. Вона, ця програма, наповнить місцевий бюджет. Президент наголошує на прозорості майбутніх виборів, а своїм надзавданням називає заявку на членство в НАТО та ЄС у 2023 році. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Через різні позиції щодо газопроводу «Північний потік-2» Німеччина та Франція побили горщики. В результаті суперечки, реалізація проекту опинилася під загрозою. Чи вдалося знайти компроміс, розкаже Тетяна Логунова. «Північний потік-2 під загрозою» – такі заголовки з'явилися напередодні у провідних європейських ЗМІ. Йшлося про зміни до газової директиви ЄС. Їх мали узгодити посли країн-членів Європейського Союзу у Брюсселі. І про несподівану заяву Франції. Вона виступить проти Німеччини і голосуватиме «за». Поправки, за які збиралися голосувати французи, Єврокомісія розробила ще 2 роки тому. І запропонувала поширити європейське енергетичне законодавство на газопроводи з третіх країн. А саме правила третього енергопакету ЄС, що забороняють компанії, яка видобуває і продає газ, одночасно бути ще й оператором труби. У випадку затвердження цих змін будівництво «Північного потоку-2» могло бути ускладнене і навіть заблоковане. Компроміс Німеччина та Франція шукали майже добу, а ЗМІ 2 країн писали про кризу у відносинах і розкол тандему. Але врешті-решт Берлін і Париж домовилися і запропонували свій менш жорсткий варіант змін до газової директиви. Він дозволяє країні, де газогін приєднується до газотранспортної мережі ЄС, самі вирішувати, чи застосовувати до нього правила третього енергетичного пакету. Простими словами, контроль за «Північним потоком-2» тепер в руках Німеччини.
Щодо питання газової директиви, ми досягли компромісу. Це стало можливим завдяки тісній співпраці Німеччини та Франції. Канцлер наголосила, після будівництва другого потоку роль України як транзитера газу буде збережена. І пообіцяла, Німеччина не стане повністю залежною від російського газу. Ми хочемо забезпечити енергопостачання з різних джерел, диверсифікувати його. Російський газ – це лише частина. У майбутньому ми будемо отримувати також скраплений газ. Компроміс, запропонований Німеччиною і Францією, підтримали і представники інших країн ЄС. Тепер його мають затвердити Європарламент та Рада ЄС. Переговори з цього приводу почнуться вже наступного тижня. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Доєднання та протидії фальсифікаціям під час президентських перегонів закликала українців Юлія Тимошенко. Сьогодні лідер «Батьківщини» провела зустріч з киянами. За даними штабу поліцили, на Контрактовій площі зібралися близько 10 тисяч людей. Юлія Тимошенко розповіла про важливість обрання нового курсу держави в економіці та питанні становлення миру. На думку лідера «Батьківщини», Київ має вимагати проведення перемовин за форматом Будапештського меморандуму. А країни, які після ядерного роззброєння України гарантували недоторканність державних кордонів, повинні нести відповідальність та сприяти закінченню військового конфлікту на Донбасі. Цей документ має міжнародну силу. Або ми міжнародне право цінуємо і поважаємо, або тоді хай визнають, що міжнародне право написано на папері, який нічого не вартий. І тому я вважаю, що з перших днів війни, яку почала Російська Федерація, країна-агресор проти України, з перших днів війни нам треба було на самому високому світовому рівні цей Будапештський меморандум пред'явити і посадити за стіл переговорів на рівні президентів, прем'єр-міністрів тих країн, які давали нам гарантії. Один український солдат загинув, ще двоє постраждали внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Як повідомляють у штабі операції об'єднаних сил, бойовики 9 разів обстрілювали позиції наших військових. Всупереч Мінським угодам вороги гатили з великокаліберних мінометів. В районі пункту пропуску Станиця Луганська противник використовував лазерну зброю з передової і горловинок. Тут машина хлібна приїжджає, вони йдуть за хлібом туди, там, на КПП. І ці починають в 8 ранку працювати по їм. Це передова неподалік від окупованої Горлівки, околиці селища Новгородського. Боєць із позивним «Біолог» каже, окупанти повадилися стріляти по мирним жителям, які вранці йдуть по хліб. Володимир у мирному житті працював вчителем біології. Йому нерідко доводиться рятувати місцевих від ворожих куль. Ми ж їх дотягнули в окопи, цих дідей бабів, де дітей туди в город. Нам на маршрутку, там маршрутка ж далі встановлюється. От не дійшли. Ну, живий, це нормально. Ну. Армійці кажуть, ані вдень, ані вночі спокою тут нема. Голову з окопів краще не піднімати, адже ворожі кулеметники і снайпери тільки на те й чекають. 2-3 снайпери сидить з автоматчиками. Автоматчики виманюють на ответний огонь, а снайпери вижидають, ждуть, звідки. От ви зараз тут тільки що чули постріли з тої сторони. Наші мовчать, вони стріляють. А ще бійці розповідають, активізувалася ворожа розвідка. Групами по 2-3 найманці підкрадаються до українських позицій. Зазвичай вогонь не відкривають, промацують шлях до армійських укріплень. Мета нашим бійцям відома. Захопити полонених. Лінія оборони достатньо міцна. Слабин, як я б сказав, у нас немає взагалі. Не те время. Більшість солдатів тут вояки бувалі. Біолог розповідає, у свої 45 понюхав пороху вже задосить. 5 рік в окопах. Каже, через війну розпалася сім'я, але з'явилися нові ідеали. Цінності інші помінялися. Життя, смерть, побратимство, зовсім інше. Оці всі гроші, вони вже мені дали. Це мій мусор. Це сміття. Я на них кар'єру робити. Мені це не цікаво якось. Мені ось оце, це моє життя, в принципі. Поруч із молодими хлопцями тут служать і чоловіки в літах. Владиславові 59 років. Побивається, що за рік мусить піти з армії через свій вік. Ні пив, ні курив, займався спортом. Ні молода людина, але молодим ще на сил тирає. І на турніку, і на кросах, і... І хоч холодні шанці та зливи ворожих куль здоров'я не додають, бійці певні, до мирного життя повернуться лише після перемоги. Прийняв таке рішення...
остатися, продлити і таки довести до логічного кінця цю війну, поки ця війна не закінчиться. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Сутички під час акції «Хто замовив Катю Гандзюк» на контрактовій площі правоохоронці виявили серед активістів групу осіб із заланкою, газовими балончиками та ножами. 10 молодиків, членів організації «Січ-14» доставили у відділок для надання пояснень. По тому туди прийшли зо 20 учасників акції, аби підтримати однодумців та намагалися потрапити у будівлю. Між ними та поліцейськими спалахнула бійка. Правоохоронці затримали 40 учасників пікету та відкрили 3 кримінальні провадження за хуліганство, захоплення держбудівель та загрозу життю правоохоронців. Самосуд над наркодилером у Києві активісти скотчем прив'язали до стовпа юнака просто на Майдані Незалежності. Це сталося напередодні ввечері. За словами активістів, хлопець начебто намагався продати наркотики 15-річній дівчинці. Про інцидент зі скотчем поліцію повідомили перехожі. Тепер правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Лікарняний для правосуддя в Україні дефіцит суддів. Служителів Феміди катастрофічно не вистачає майже в усіх судах, подекуди їх зовсім немає. Деінде один розглядає справи за 5. Чому сталася така ситуація, розкажуть наші кореспонденти. Порожня зала судових засідань. У коридорах ані позивачів, ані обвинувачених. У Любомльському районному суді цього тижня справи не розглядають. Вершити правосуддя нікому. Найближчі дні призначені вже і кримінальні, і цивільні справи, адміністративні. І розгляд не відбудеться, тому що суддя знаходиться на лікарняному. До квітня 2018-го в цьому залі слухали справи 3 судді, та у 2 закінчилися повноваження. Ще 2 посади вакантні вже понад 2 роки. Діючий суддя виконує повноваження за 5 суддів. Тому навантаження надзвичайно таке велике. В минулому році у нас надійшло на розгляд суду різних категорій справ. Це 2800 десь в цьому. І розглянуто було більше до 2500 справ. Усі справи, які цими днями надходять до суду, реєструють. Вони накопичуються у канцелярії, розгляди відтерміновуються. 264 справи на сьогоднішній, на даний час, з 1 січня. Працівники суду бідкаються. Справ багато. Роботи додає митниця. Любомльський район межує з Польщею. До суду їздять чи не з усієї України. Щоб так організувати роботу, щоб організувати людей, щоб вони, наприклад, не їхали з Харкова, з Черкас, з Сум, то, що це велика відстань, щоб не створювати певних там конфліктних ситуацій, того, що людина приїде, а справи немає, то ми, в принципі, організовуємо, перезванюємо людям. Нині уже відтермінували розгляд кількох десятків справ. Тимчасова зупинка правосуддя обмежує і роботу місцевих юристів. Людям вони пояснюють, що на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Є проблеми, що справи затягуються, але справи всі розглядаються в строки, встановлені нашим законодавством. Зараз найбільше нас звертається, це є земельні питання і спадкові. Через завантаженість справи у цьому суді вже розписані на 2 місяці наперед. Аби вирішити проблему кадрового голоду, працівники суду неодноразово зверталися до Вищої ради правосуддя. Але відповіді не отримали. Подібна ситуація ще у 3 районах Волинської області. Загалом в Україні вакантні майже 2000 суддівських посад. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Волинська область. У Черкасах на хабарі затримали лікаря відділення патології вагітності. Жінка вимагала від пацієнтки 5000 гривень про довідку про народження дитини. Родичі породілі гроші медику передали, а про факт вимагання хабара повідомили СБУ. Лікарку затримали якраз при передачі суми. Нині слідчі висувають її підозру за статтею отримання неправомірної вигоди. За інформацією правоохоронців, затримана систематично вимагала гроші у пацієнтів. Не виключають, що до цієї схеми причетні і інші співробітники закладу. 5 років, як ізольовані, саме стільки живуть без автобусного сполучення понад 200 людей в селі Чемориське на Черкащині. Поки у райцентрі Звенигородка працював державний автопарк, транспорт ходив щонайменше 2 рази на день. Однак автопарк продали, а приватники обслуговувати село не хочуть.
Через хвороби Михайло Дмитрович часто навіть з двору не виходить. Із села ж не виїжджав уже півроку. Каже, останнього разу був у райцентрі, коли син гостював. Після того, як автобуси з Винегородки перестали їздити до Чемеризького, живе, мов, у ізоляції, бідкається пенсіонер. За телефон 2 роки платив зайві гроші, щоб тільки поїхати відключити. Телефон мені треба було лічно явитись самому. От. Чи до лікарні треба? Так уже здоров'я нема, щоб так добиратись попутками, то важко. До найближчої траси від Чемеризького щонайменше 6 кілометрів пішки. Більшість пенсіонерів таку відстань навіть у хорошу погоду подолати не можуть. У селі на 100 дворів 7 автомобілів. І люди привчилися виручати одне одного. Василь Пономаренко односельцям ніколи не відмовляв. Але зимою, каже, і сам із села намагається не виїздити. Літом то да, зимою я не їздю, кажу, дороги немає. Це як мені вже сильно треба, чи до лікарні, чи що, то я їду. Маю ще якось до лікарні. 5 років тому Звенигородський державний автопарк пускав до Чемеризького автобус 2 рази на день, пригадує сільський голова. Але підприємство збанкрутіло. Голова вже не раз скаржився у район на транспортну ізоляцію, проте там вирішити проблему не можуть. Приватні перевізники відмовляються брати цей маршрут. Які їм вигодніші, то вони ті забрали, а які невигодні, то остались поза маршрутом. Я вважаю, що несправедливо, всі люди повинні бути рівні і бути у рівних умовах. Районні чиновники проводили тендер щодо перевезень менше, ніж місяць тому. Кажуть, на маршрут Звенигородка-Чемеризька навіть заявок від перевізників не було. Конкурс був протягом місяця і 3 січня цього року. До нас поступили 2 пакети документів. І на цей рейс Звенигородка-Чемеризька ніхто не подав заявку. У подібній ізоляції ще з 10 віддалених сіл району, запевняє голова. Раніше з райбюджету компенсували нерентабельні перевезення власникам автобусів за рахунок державної субвенції. Район отримував 1,5 мільйона гривень. Та 2 роки тому відшкодування переклали на плечі району. А його кошторис, каже чиновник, дотаційний. Вони якби віртуально є, а реально немає. За останні 2 роки перевізники відмовляються обслуговувати взагалі маршрут. Потішити жителів Чемеризького та інших відрізаних від транспортного сполучення сіл у районі наразі не можуть. Чиновники радять людям гуртуватися і за можливості підвозити один одного. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. В Ізраїлі пільгове житло для молоді розігрують у лотерею. Всього за 4 роки в експлуатацію мали ввести 90 тисяч таких квартир. Але програма відстає. Крім того, на думку експертів, через неї виникла ціла низка проблем на ринку нерухомості, яких розкаже Антон Годліб. Максим і Анна – за ізраїльськими мірками – класична молода сім'я. І головна проблема у подружжя – теж класична – відсутність власного житла. Придбати його на вторинному ринку або на стадії будівництва просто нереально. Ціни захмарні. Але тепер молодята – власники житла. Допомогла державна програма «Ціна для новосела». В принципі, це лотерея. На кожну, допустимо, строїться дом. В домі 100 квартир. Перші 100 чоловік, які випадають в лотерею, вони мають право купити квартиру по скидці. Ми участвували в нескольких лотереях. Нам не везло, не везло. Ми все одно продовжували участвувати. В кінці кінців нам повезло. Всього квартири виграли вже близько 50 тисяч сімей. Програму розробило Міністерство фінансів. Згідно з нею, держава дає землю із знижкою для забудовників, які встановлюють найнижчу на ринку ціну за квадратний метр. Тож переможцям лотереї дістаються квартири дешевші на 50 або навіть 100 тисяч доларів, залежно від міста. Важливо розуміти, що в державну лотерею розігрують не безкоштовні квартири, а лише право придбати їх за пільговою ціною. А потім ці квартири треба ще побудувати. Ось у цьому і криється основний підводний камінь цього проєкту. Одразу після виграшу щасливі власники квартири підписують договір, беруть іпотечну позику, сплачують гроші забудовнику, а далі виникає питання, коли вони її отримають. Еще нет никаких разрешений, еще нет ничего, а молодая пара уже в теории имеет квартиру, в теории, так? А в практике ее нету. Получилась очень нездоровая ситуация, что с одной стороны покупатели считают, что у них есть квартира во владении, с другой стороны у них всего лишь бумага.
Зведення будинку в Ізраїлі – процес тривалий, займає до 4 років. Отже, весь цей час доведеться винаймати квартиру, а це в середньому близько $1000 на місяць. Якщо помножити на 48, вийде та сама сума, яку подружжя може заощадити, якщо виграє в лотерею. Крім того, програма вплинула на ринок житла зовсім не так, як розраховували її організатори. Міністр фінансів довго переконував громадян не купувати квартири, а почекати лотереї. І ціни знову підвищилися. В теорії хотіли зробити добре. В практиці вийшло, що та сама молода пара живе на зйомі, думає, що у нього є квартира. Тот самий застройщик, який должен був строїти, який дійсно від масової стройки повинні були опуститися ціни квартири, остановився зі стройкою і вийшло ровно обратний ефект. На сьогодні нові квартири за програмою «Ціна для новосела» отримали близько 5 тисяч сімей, хоча Міністерство фінансів обіцяло до кінця цього року побудувати 90 тисяч. А тут ще й вибори. І невідомо, чи потрапить нинішній голова Мінфіну до майбутнього уряду. Тому поки що всі тендери з розіграшу пільгових квартир призупинено. Втім, тим, хто вже виграв, держава гарантує, що свої квартири вони отримають. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Студенту з Молдови довелося віддати 500 000 фунтів британській владі. Син колишнього прем'єр-міністра Молдови не зміг пояснити, звідки взяв гроші для розкішного життя в Лондоні. Чому за хлопця взялися британські правоохоронці і кому слід боятися за свої статки? Світлана Чернецька із Лондона. У Лондоні триває боротьба із брудними грошима із-за кордону. Минулого року тут запрацював наказ про непояснені статки. Під його дію потрапив 22-річний студент Влад Філат. Його заможнім життям зацікавилося Національне кримінальне агентство. Філат ніде не працює, втім орендує пентхаус за 1000 фунтів на добу. А нещодавно придбав новий автомобіль «Бентлі». Правоохоронці попросили студента надати пояснення щодо походження його статків. Адекватної відповіді не почули, тож зобов'язали віддати усе до копійки з 3 рахунків на його ім'я. Ордери на заморозку рахунків – це цінний інструмент у боротьбі з незаконними фінансами у Великій Британії. Якщо з'являються підозри щодо грошей, одержаних злочинним шляхом, ми маємо можливість звернутися до суду і заморозити, а згодом і конфіскувати їх. Влад Лука Філат не зміг вказати законне джерело коштів. Влад Філат приїхав на навчання до Лондона 3 роки тому, після того, як його батько, колишній прем'єр-міністр Молдови, потрапив за грати за розкрадання грошей. Його звинуватили у причетності до зникнення $1 мільярда із 3 молдавських банків. Саме сумнівне минуле екс-прем'єра було вирішальним аргументом в суді проти його сина. Суддя погодився, що саме злочинна діяльність батька в Молдові стала джерелом доходів Філата-молодшого. Це друга справа у рамках наказів про непояснені статки. І не остання, кажуть правоохоронці. У розробці десятки людей, які дивують непомірними витратами. Серед них і громадяни пострадянських країн. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». В Каталонії в лоб зіткнулися 2 потяги. В Стамбулі вже 4-й день поспіль триває рятувальна операція на місці обвалу багатоповерхівки, а в Чилі потерпають від великої води. Більше в нашому огляді. Одна людина загинула, понад 100 поранених внаслідок лобового зіткнення потягів в Іспанії. Аварія сталася на залізничному шляху між містами Манреса та Сан-Бісенс-де-Кастільєт у провінції Барселона. Після зіткнення один із потягів зійшов з реєк. Рух залізничною лінією зупинили. Серед постраждалих 6 у вкрай важкому стані. За попередніми даними, один із потягів поїхав не по своїй колії. До 17 зросла кількість загиблих внаслідок обвалу житлового будинку в Стамбулі. Рятівники витягли з-під уламків ще 4 тіла. Пошукові рятувальні операції тривають цілодобово. Від 6 лютого, коли сталася трагедія, вдалося знайти 14 людей. Скільки і досі перебувають під завалами, не можуть встановити достеменно. Один з постраждалих, 43-річний Недим Алемдар, в результаті трагедії втратив 9 рідних. Вони жили у 3 окремих квартирах в будинку. І ще 3 його родичів у лікарні. Серед них і 9-річний син чоловіка, який просидів під завалами 9 годин.
Літак British Airways не зміг приземлитися в аеропорту Лондона через сильний шторм. Що нижче опускався літак, то сильніше його розкачувало вітром. Зрештою, навіть вдарився об землю. Відтак пілот вирішив піднятися в небо знову, облетіти аеропорт і ще раз спробувати посадити лайнер. На відео, що зняли з приміщення аеропорту, видно, як літак набирає швидкість та злітає вгору. Завдяки майстерності пілота посадка зрештою була успішною. Ніхто з пасажирів не постраждав. Ще один інцидент із посадкою літака стався на французькому гірськолижному курорті Куршавель. Там легкомоторний літак з 5 людьми на борту врізався у кучу гур. За повідомленням місцевих ЗМІ, пілот під час посадки не зміг вчасно загальмувати. Злетно-посадкова смуга аеродром розташована на гірському схилі і є однією з найскладніших для пілотів. 4 з 5 чоловік на облавку відбулися легкими ушкодженнями. Їх вже доправили до лікарні. На півночі Чилі потерпають від повеней. Велика вода забрала життя щонайменше 9 осіб. Через сильні зливи, що обрушилися на регіон, місцеві річки вийшли з берегів. Стихія пошкодила близько 1000 житлових будинків, з них майже 100 непридатні для відбудови. Через зливи паралізувало рух на десятках автошляхів країни. Найбільша церемонія, присвячена українській книзі, відбулася в центрі столиці. Всеукраїнський конкурс «Книга року» цьогоріч зібрав рекордну кількість переможців та поважних гостей. Як усе відбувалося, дивіться далі. Ювілейний всеукраїнський рейтинг книжок, виданих в Україні. До того ж, саме українською мовою. Захід відбувся в столиці, а серед його гостей були не лише видавці і письменники, а й перші особи держави. Щорічна церемонія «Книжка року» відбулася в українському домі. Відкрив захід президент України. Петро Порошенко не лише привітав номінантів, а й підкреслив значення цього заходу. А українські книжки не просто заповнили полиці в книжкових магазинах. Вони кожного дня зараз здобувають все нових і нових читачів. Давайте оплесками привітаємо засновника конкурсу Костянтина Родика і всіх, хто 20 років проводив цей конкурс. Підтримував його. Дійсно, за останні кілька років на книжки українською мовою попит значно зріс. Підтвердження цьому слова видавців. Питання видавати українською мовою чи ні навіть не стоїть. Розповсюдження російського накладу набагато складніше. Тобто мова йде не лише про вітчизняних письменників, а й відомих іноземних авторів, яких перекладають тепер здебільшого українською. Загалом 20-ту церемонію «Книжка року» охрестили найбільшим святом для українських читачів. Які це будуть книжки? Ви бачили, вони були різні. Вони були українською, російською. Їх писали українці або перекладали з інших мов. Власне, йдеться таки про одне, щоб книга давала людям поштовх до чогось кращого. Переможців цього року було декілька. Гранти отримали автори і видавці у номінаціях «Минувщина», «Краща дослідницька література», «Біографія» та «Мемуари», номінація «Софія», «Політологія», «Соціологія» та інші. Видавці зізнаються, що вболівають за своїх авторів, адже будь-яка відзнака свідчить про визнання читачів. Бути другом і слугою великих українських письменників Юрія Андруховича і Сергія Жадана. Вболівали за письменників, до речі, не лише видавці. Сьогодні це Валерій Шевчук. Він мій земляк, він з Житомира. І це, ви знаєте, така глиба, який дає неймовірне уявлення про нашу історію. Багато хто з присутніх зазначав, подібні заходи мають стати обов'язковими. Я думаю, що таке запровадження на державному рівні такої культури читання і висвітлення українського мислення книжок започаткує і закладе той цемент, той фундамент, який дасть можливість нам сконсолідувати, з'єднати націю. Здобутки сьогоднішньої України як незалежної держави будувалися десятками поколінь, виборювалось і відстоювалось. І тому я думаю, що сьогодні ми повинні говорити про ті речі, які гуртують нас. І через книжку також. Ім'я переможця, який отримав гран-прі, оголосив генеральний прокурор. Видавництво «Фоліо», Мирослав Попович, «Філософія свободи». Захід розпочався і закінчився під музику українських виконавців, які так само сповідують філософію свободи. Ніби до повітря доступ перекрили. Юлія Жешко та Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер».
Найкращі веслувальники України сьогодні мірялися силами. Вперше цього року змагання проходили у закритому приміщенні на спеціальних тренажерах. Зимовий чемпіонат традиційно приймається у Миколаєві. Більше розкаже Марина Михайловська. Зима та замерзлі водойми не стали на заваді тренуванням веслувальників. Вже майже 15 років в Україні практикують змагання на ергометрах. Спеціальний тренажер максимально імітує веслування на човні. Починають сезон зазвичай у Миколаєві. Сьогоднішні перегони – перші серед професійних спортсменів цьогоріч. Поїхали, поїхали, поїхали! 40 здіб! Ось так! У чемпіонаті України з веслування на ергометрі цього року взяли участь майже 150 спортсменів. На арені доросла категорія, сильний склад та серйозна конкуренція. Найзапекліша боротьба розгорнулася між представниками Київської, Херсонської, Дніпровської та Миколаївської веслувальних шкіл. Щоб було зрозуміло, зараз в цьому заїзді наступному приймають участь 3 олімпійські чемпіонки. Приймають участь 4 чемпіона світу, рекордсмени на дистанції 2000 метрів, четверки парні чоловіки. А також призери Олімпійських ігор, чемпіони Європи, призери чемпіонатів Європи. У рамках турніру відбулося 11 заїздів серед жінок і чоловіків. Дистанцію 6 тисяч метрів було непросто подолати навіть найбільш досвідченим спортсменам. Хоча перегони на тренажерах зазвичай вважають легшими за веслування на човнах. Тренажер-концепт – це йде більше всього показатель твоїх фізичних можливостей, іменно організму. А в греблі на воді важливо все – і техніка, і тактика, і, звісно ж, сила. І просто от у мене, наприклад, боязнь хвилі і вітру. Ну, мені ж треба перебороти, та ніхто не буде для мене вітер виключати. Цей чемпіонат – перший етап формування збірної команди країни з веслування. Тож найсильніші його учасники, можливо, представлятимуть Україну на наступних Олімпійських іграх у Токіо. Цей рік також важливий для нас, тому що ми повинні взяти ліцензії для участі в Олімпійських іграх. Це в цьому році. Ми сподіваємося, що наші спортсмени здобудуть 4-5 ліцензій для участі в Олімпійських іграх. Одна з лідерів нинішнього змагання Олена Буряк наприкінці лютого візьме участь у чемпіонаті світу з веслування на концептах. Члени національної збірної продовжать підготовку до чемпіонату Європи та ліцензійного чемпіонату світу, де відбуватимуться уже водні перегони. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.